Веселого шоу, і у нас в гостях Генрік Фісько. Слухай, це точно він? Я щось не знаю, чесно чи точно. Просто я не звик бачити. Так. Я вибачаюсь, а трошки. Можна, да, щоб ви трошки напів... А можна ще, ще більше, якщо вам не складно повернутися. А можна підняти руки? Руки, так. Да. Догори. І так ними, типу, щось показувати. Да, да, да. Це ж Генрік Фісько. Друзі, у нас в гостях Генрік Фісько. Це диригент оркестру «Бревіст», які грають музичні, які грають симфонічні обробки відомих хітів «Квін», «Депешмот» і все. Ні, не тільки все, тому що там дуже багато дійсно насправді є обробок. І співпрацював Генрік із електронним проєктом «Онука». У них навіть є спільний кліп, який ми сьогодні, мабуть, трішечки подивимось. І також ще робив танцювальний симфонічний концерт у Луцькому замку Любарта. Присідає. Привіт. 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 Доброго вечора. Як добрий настрій? Добре. Настрій чудовий, бо зайшов до вас, то нарешті так трошки збодрився. Збодрилися. Да, бо оркестр приїхав 6 ранку сьогодні, були гарний концерт якраз в Чернівцях. І так само презентували нову програму. Ну, все в гастролях, слава Богу. Настроя, mm-hmm. Я вибачаю, що вас переб'ю, тому що у нас тут тривав розіграш, і так вийшло, що ви... Пропустив. Ось. не виграв. Не виграли, так. Я правильно розумію, у нас є дзвінок? Так, у нас є дзвінок і... Алло. Доброго вечора, як вас звати? Андрій, у вас є можливість виграти квитки від Генрика Фіскова, як навіть сказав би так. Ви чули запитання, так? Так. Давайте Іринка для вас ще раз його повторить. Яким стане червоний камінь, якщо він потрапить у Чорне море? Червоний м'яч. Червоний м'яч. Ще раз. Яким стане мокрим? Він стане мокрим? А ви впевнені, що він стане мокрим? Тому що якби червоний, чорний. В Чорному морі, ви впевнені? Нема різниці, який колір, зараз не мокрий, чи червоний, чи зелений. І це правильна відповідь, ми вас вітаємо, і ви отримуєте 2 квиточки в Кінопалац Україна. Ви можете запросити, мабуть, Генрика Фіскова і піти разом з ним. Я дуже дякую. Залишайтеся на лінії, вам розкажуть, де і як забрати ці квиточки. Дякуємо вам. Ми вже знову з вами. Да. Ви подарували щастя людині, яка може все-таки вас запросити на фільм. А скажіть чесно, підете, якщо вас запросить на фільм? Задумалися. Це загнала мене в кут такий, знаєш. Напевно, ну, не знаю, не знаю. От ви почали розповідати про Чернівці до нашого дзвінка. Ви повернулися щойно з Чернівців. Так, в 6 ранку. Скажіть, що там було, що ви проводили? Ми якраз презентували той проєкт, що відбувався і в замку Люберта, тому що зараз оркестр на такий зупинився на дорозі, що робити з рок-легендами. Та? Тобто, чи ми їх далі успішно продовжуємо, чи все ж таки давно вже був такий задум мати ще якийсь проєкт. Тобто оркестр «Бревіс» не має бути оркестром одного проєкту. Це звучить тобто це звучить якось так взагалі банально. Експериментуємо, і знаєте, що і експериментували з молодіжними командами і Рівного, і Луцька. Це був такий теж експеримент з молоддю попрацювати із симфонічним оркестром. І зараз переключилися на денсовий такий формат. Це хіти Ван Бюрена, Тієсто. Та, і якраз така клабна музика, яка звучить ще й в супроводі симфонічного оркестру. Тим більше тішусь я ще, я так думаю, ви пам'ятаєте, що Роберт Майерс «Children» ще на касетах ми колись слухали, що будете. І олівчиком перемотували. Зажував. Тобто оцей такий репертуар ми презентували, якраз це ви згадали, в Луцьку. І якраз вчора повернулися із Чернівців, що ми так само це все зробили. Багато є висновків, багато є роботи, багато є, що ще замінити, додати. Тобто експеримент на такому стадії, що його треба продовжувати. Ну, рок-хіти ви от показували досить тривалий час, да? І, тобто це зараз новий проєкт. І мені таке запитання цікавить. Тобто ви спочатку обкатаєте цю всю гарну програму і тоді рівняно презентуєте?
вже відшліфовано. Чи от коли чекати рівнянам Бревіс? Я так думаю, що... Це секрет. Ні, ми з менеджером якраз говорили, що от, ну, Луцьк, Чернівці, бо вони так давно нас тягнули, щоб ми щось привезли. Привезіть хоч щось, але тільки приїдьте. Ну то я вже не міг рок-легенди в п'яте вести до Чернівців. Кажу, ну то приїдемо вже з новим проєктом. Та? Я так думаю, що це буде на кінець серпня, початок вересня, це 100%. Рівне побачить новий проєкт, ми ще якраз за літо його так не то що, ну, і відшліфуємо, які номери брати, які треки ще можливо дописати і зробити класні такі кроваві репетиції, щоб то все вийшло. Та. Тобто, друзі, ви зрозуміли, в кінці серпня? Я так можу сказати, що в кінці серпня ще з таким, може, лозунгом там, чи таким сказати, що... Закликайтеся. Так, що, бачите, на літо є такі там, наприклад, друзі, що роз'їжджаються, десь там їхати відпочити. Да, от вони літом не бачаться. І, ну от зустрітися з друзями, з оркестром Бревіса, це буде в серпні, я так думаю, це стоїться. Ну, я думаю, буде варто однозначно прийти і це і буде порадити. Я так думаю, так, це буде відкрита площадка, можливо, мототрек, можливо, щось, ну, щось таке масштабне. Це круто. Якщо ми зайшла мова за друзів, проєкт «Онука». Ми знаємо, що ви з ним співпрацюєте. Знаєте, так. Знаємо, знаємо. Так, і не дарма кажемо, що друзі, ну, так. Як пройшла співпраця і чи продовжуєте ви надалі співпрацювати? Так, і можливо, є теж з нею якісь цікавинки. Як прийшла? Прийшла на звичайно, знаєте, так, якраз так співпало, що можу сказати, що я хотів мати якісь, от, що я кажу, дійшли до денсового проєкту, да? І я хотів якось оці експерименти вже проводити, і тут так вийшло, що ми почали співпрацювати з онукою. Я вже, наприклад, побачив, як то має бути. Це дуже великий крок був просто в голові, як то має відбуватися, який має бути сплав електронщини з оркестром, як його можна зміксувати. Тому що Женя Філатов просто шикарний, Ната як виконавець, нема питань, але Женя як аранжировщик, як композитор, як саунд-продюсер, просто ми там один одному мощний хлопець, може, я ж кажу, пожали руку. Він страшенно був задоволений, що класні були якраз аранжировки від нас стосовно як симфонічний звучить, під це теж був в захваті. І наразі після останнього концерту, що відбувся закриття їхнього туру, що ми пожали руку і сказали, що він хоче приїхати в Рівне записати це все з Бревісом в жимовому виконанні, щоб це все було вже звучало як базовий матеріал онуки. І ну, багато задумів, тому що він і я так само задумувалися, можливо, над якоюсь фільмовою музикою. Тобто, можливо, через років два, може, якийсь там саундтрек запишемо, знаєш. Так, до якогось голівудського блокбастера. Друзі, зараз у нас в прямому ефірі родилася ідея, чи я не правий? Я так думаю, так. Ну, було подача ж Філатова, і я так, це можливо, так, можливо, от. Можливо, ми підемо ще в цьому у русі. Тобто треба постійно експериментувати, як на мене. В нас, здається, є кусочок кліпу, якщо я не помиляюся, разом там з ми секунди дві-три, так? Як... Кусочок. Я пропоную до перегляду цей кусочок подивитися, друзі. Лине одразу віч. Я так
Можете переглянути всього за декілька хвилин, ми обов'язково вам її покажемо. Так, друзі, у нас в гостях Генрік Фісько, і, звичайно, ми ж не могли не скористатися можливістю, і я б, так би сказав, стати частинкою Бревісу. Можна це? Можна так. Прямо. Я ще не знаю, як ви заграєте, але, наприклад, в рекламний відділ вже треба брати. Ось так от навіть. Ну, просто мені здається, що все залежить від варіанту. Ми пропонуємо вам зараз такий, якби зробити з нас мега-крутий... Оркестр. Оркеструнчики. Оркеструнчик, великий. Тобто вже два рекламні відділи, ще й в оркестр. Ми розширяємося трошки. Може, ми потрапимо якимось. Ви взяли свій інструмент, бо ми при інструменті... Казали, що треба взяти, я не знаю. Так. Ще не фосфорна, так, просто, проста. Ми, кажуть, принципі, що диригенти вже... роблять справжню казку, справжню чари, коли вони такі особливі майстри, і ми віримо, що чари на нас вплинуть. Не переживай так. Не переживай так. Я проходжу кастинг зараз в оркестр Бревіса, не можу не переживати. Повністю у ваших руках і... У мене просто сидить тромбоніст і вже думає, чи він ще грає в ньому, чи вже ні. Ну не треба було так казати всім, що я сперла його музичний інструмент. Втихаря так. Давай. Поїхали. Поїхали. А може ви нам не керуєте того, у нас не виходить? Ні, вже паличка не допоможе. Тут тільки... Басочка треба. Тільки словесно. Треба когось нас виганяти. Паличка вже... Я не смогу. Знаєте, мені здавалося, насправді, зараз скажу, що набагато простіше. Що просто собі дуже так... І звуки такі. Сидиш там і перегортаєш оці всі... Ноти. А воно себе просто головне дути. Насправді, друзі, це не все так просто. І не так просто попасти в оркестр. Не так просто попасти. Якщо я ще раз так спробую, я викличу дощ. А, разом з цим, да, ось такі. Ще би такі. До речі, не було таких випадків, що не йшов до... І ми їх розганяли. Так, друзі, такий був імпровізований, я не буду казати імпровізований Бревіс, імпровізований імпровіз. В рекламний відділ беру. В рекламний відділ беремо. Слово хоч на це. Нас беруть так, так що чекайте нас, друзі, в рекламному відділі скоро, в гастрольному турі разом з Бревісом. Так і це. Ми дякуємо, що ви завітали до нас, попри те, що у вас такий насичений графік. Блін, от круто було, як на мене. Мені з вами ви просто от крутий. І я був і на ваших концертах, і тепер мав можливість спілкуватися з вами живу. Ми з радістю в серпні завітаємо на ваші нові проєкти. Так, я так думаю, ми здобуємося в серпні, в кінці серпня, разом з усіма якби друзями. Бревіс збирає друзів і буде шикарний концерт. Класно, друзі. Залишайтеся з нами, тому що що у нас далі? Ви маєте можливість додивитися кліп «Онуки». А, до речі, так. Так, як ми обіцяли вам. «Онуки», але після «Онуки» ми ж, звичайно, перейдемо до розіграшу призів у Фейсбук. Thank you.
шоу, і ви знову маєте можливість отримати призи. Призи від Кінопалацу України. Два квитки. Їх отримує той, хто активно коментував нашу топ-тему сьогодні. Тож зараз ми з вами повернемось до Фейсбуку, де вже є коментарі, і переглянемо, хто ж коментував. Біля телевізорів повертається до Фейсбуку. Я думаю, є можливість сидіти і в Фейсбуці, і в телевізорі. 21 століття. Для тих, хто тільки до нас приєднався, ми нагадуємо, до от такої картинки, хто бачив відео з участю нашого минулого президента Віктора Януковича, присвячений такий пост. Потрібно було дати відповідь на таке питання. Що робити, якщо ви проживаєте на території чужого приватного зоопарка? І ось наші коментарі. Давайте прочитаємо разом. Давай по Шуріку, як каже хтось. Так. Оля Шевчик коментує: головне здружитись з поваром. Вона хотіла їсти страусів. Не знаю, мабуть. Ще раз Оля. Виправляється. Оля Шевчик: кайфуйте, адже ви колишній президент. Ну, якщо колишній президент такий, як Янукович, то я не думаю, що є над чим кайфувати і з чим кайфувати. Оксана Ходорчук пише, що завжди підтримуйте страусів. Ну, в якому плані? Постійно тримати їх чи годувати? Можливо, трішечки не дописала. Катерина Раут: неважливо, де ти і які тварини тебе оточують, головне, що ти живий і легітимний. Непогано. Бажаю щастя вона колишньому президенту. Юліана Тет пише, наша колега. Що робити? Революцію. Звичайно. Страусину революцію. То був Євромайдан, а це буде Євростраусан. Так назву я революцію. Далі Оксана Гуляр. Мені здається, що так вона. Хіба не логічно, що стаєш твариною, коли живеш на території чужого зоопарку? Звичайно, логічно. І ще один коментар, це Оксана, знову ж таки Оксана Гуляш. Гуляр. Грати в кеглі страусами. На війну, Алісу і Скрині. Я думаю, дивися, Іра, я пропоную ось цей варіант, тому що, ну, досить часто використовують цю фразу. Да? Оголосиш? Я з тобою погоджуюсь. Будь ласка, отож, я передаю в твої руки цей чудовий приз. Отож, і переможцем, активним коментатором сьогоднішнього вечора, який отримає два квітки в Кінопалаці, зможе вже вибрати фільм, який подобається, сьогодні стає Катерина Раут. Ми вітаємо Катерину Раут. Ми зв'яжемось з тобою, і ти обов'язково отримаєш ці квиточки і сходиш в Кінопалац Україна. Так, друзі, всіх переможців нарешті на сьогодні ми визначили, і це круто. Їдемо далі, адже в нас рубрика «Від ведучих». Цього разу ми вирішили також спробувати нові цікавинки, які є в Рівному. І з Пашою ми були на екваторі і пробували картинг. Це було дуже круто і дуже так драйвово. Отож, дивимось сюжет. Привіт! Привіт! Ми на екваторі. Це картинг. І сьогодні на вас чекає купа емоцій, палена гума і заряд адреналіну. Поїхали! Класно, це Іра. Але в нас час закінчився. Це Hello Show, і ось так ми проводимо своє дозвілля, свій відпочинок. Да, єдине, що ми можемо сказати вам, що на екваторі круто. Завітайте туди обов'язково. Повірте Паші. Повірте мені. Так.
Що в нас буде відбуватися на вихідних, друзі? На вихідних в нас буде відбуватися дуже багато і все цікаво і класно. Словом, насичені вихідні будуть. 5 липня благодійний велоквест «Байквест». В грі приймають участь команди в кількості від 2 до 4 осіб. Будуть присутні логічні, пошукові та агентські рівні. Мінімальний благодійний внесок – 100 гривень. І кошти будуть витрачені на відкриття волейбольного майданчику у школі-інтернат село Великі Межиричі. Для участі потрібно зареєструватися, інформація в соцмережах. Також в ніч з 27 на 28 червня, з 4 години дня до 4 години ранку, на Майдані Незалежності відбуватиметься національний кінофестиваль «Відкрита ніч». У програмі кінофестивалю, звісно, перегляд та нагородження сучасних аматорських фільмів. Також буде на вас чекати забави від телепроєкту «Дитяча телестудія від Рівне 1». Будуть цікаві майстер-класи, незабутні кулінарні шоу за участю маленьких рівнян та улюблені казкові герої. Родзинкою шоу стануть виступи відомих місцевих молодіжних гуртів та, звісно, знайомство з ведучими саме каналу «Рівне 1», адже він організовує цю прекрасну подію. Так, і ще, нарешті, на рівненському мототреку пройдуть міжнародні змагання «Відкритий кубок зі спідвею» до Дня молоді та меморіал Ігора Марко за участі гонщиків з Польщі, Словакії, Чехії, Болгарії та України. Приходьте 27 червня о 17:00. А якщо ви вирішите провести свої вихідні разом з переглядом кінофільмів, ми можемо вам показати трейлер нового фільму, який ви можете переглянути в кінопалаці «Україна». Має він назву «Термінатор Генезіс». Отож, вашій увазі трейлер. Друзі, у нас для вас сюрприз. Щойно на малій сцені Рівненського музично-драматичного театру відбулася нетипова подія для нашого міста – це народження молодої симпатичної поетки, а саме Комісарової Олександри. Це було щойно, і вона зробила максимум зусиль, щоб потрапити одразу після цієї презентації до нас на хеллоу-шоу і поділитися своїми свіжими враженнями про те, як відбулася ця подія. Також ми знаємо, що про неї говорять такий поет, як Ігор Мітров, «Серце б'ється ангела» і гомонить «Нова революція». Саме так про неї говорять вже, напевно, більш досвідченіші, так, автори і поети. Ну, я думаю, так, привіт, Саша, як то кажуть, з пилу жару, прям до нас знов ще один пилу жар. Розповідай, от, що це було? Що ти презентувала? Тому що Іра, да, розказала так собі, а ти більш знаєш. Всім привіт, так. Рада бачити вас. Ну, зараз не на своєму вечорі, але на Рівне 1 сьогодні вперше дебют. Розповідаю про збірку. Буквально щойно проїхали з малої сцени драмтеатру, буквально до вас. Їхали швидко, в темпі вальсу, і, як то кажуть, з корабля на бал. Взагалі, те, що тримаю в руках, це моя маленька матерія, це збірочка, над якою я працювала понад півроку, над якою працювала не тільки я, а редактори, художниця і людина, яка верстувала її. Взагалі, матерія – це переплетіння почуттів, які складаються в, ну, які розміщені на 4 розділів в цій книжці. Всі, хто хоче прочитати, може звертатися до мене в соціальних мережах чи десь просто в місті. Я з радістю вам прочитаю. Як саме можна тебе знайти? Олександра Комісарова. Добре, от ти показуєш збірку, і ти як молодий. Поет, скажімо так, ти вже пройшла через це все. От скажи, чи важко от зараз, в даний час, видати, от навіть не велику таку, а щось мінімальне, наскільки важко, ну, видати от збірку? Важко. Важко, але я чуть не замліла. Важко, але можливо, тому що ця збірка – це збірка, яку ми видавали власноруч. Це збірка, до якої не долучився жоден видавець. Тому те, що я хотіла бачити, тому що видавці кажуть так, що цей вірш ми редагуємо, цей вірш ми взагалі забираємо, ця ілюстрація не підходить, ця підходить. Шрифти ми робимо не такі, як тобі подобається, робимо такі, як нам потрібні. І тому я вирішила бути режисером самій собі і ризикнула, зробивши цю збірку власноруч. Це перша твоя збірка, так? Так, це був дебют.
Дебют був сьогодні. Як відбувся? Які емоції? Які ти бачила емоції людей, які там були присутні? Тобто, ну, і хто взагалі прийшов? Звичайно, прийшли друзі, мабуть, родичі. Взагалі була в шоці від побаченого аншлагу. Тому що я не очікувала, що будуть люди, і людей буде настільки багато. Тому що я, як молодий автор, не розпіарений автор. Ну, це складно дуже, щоб прийшли люди, щоб люди не тільки прийшли, а й купили, придбали собі книгу, залишили якісь певні емоції, згадки. Взагалі, на презентації я бачила досить багато різноманітних емоцій, які мене надихнули і в подальшому надихатимуть. Тому що, взагалі, хто може надихати, як не люди? Натхнення, натхнення у вашій справі – це головне. Буде натхнення, буде ще більше і більше збірок. А от скажіть, які ви можете дати поради, можливо, молодим поетам, які сидять вдома собі, може щось пишуть, але бояться іншим це розповісти, прочитати? Взагалі не потрібно боятись. І не потрібно боятися в першу чергу критики. Тому що критика нас шліфує. Багато хто може зламатися від того, що його поезію візьмуть і розберуть по рядках, а рядки скажуть, що вони геть нікудишні. Ніколи не бійтеся критики, сприймайте її адекватно і робіть якісь висновки. І з цих висновків, наприклад, от я, це просто шалена критика в цій книжці. Тому що багато хто її критикував, багато хто казав, що не видавай її такою, якою вона зараз є. Але інколи треба прослухатись, але слухати самого себе. Так, звичайно. Ну що ж, друзі, я пропоную послухати саму Олександру Комісарову, тому що в нас є така можливість. Будь ласка, я бачу, у тебе є музичний супровід, можливо, чи ставай ближче до них, чи як. Готуйся, налаштовуйся, а ми будемо потрішки прощатися, друзі. Ми дякуємо, знову ж таки, що ви були сьогодні з нами. Чекайте на нас завтра. У повторах о 13:45 і о 23:00. Це у повторах і, звичайно, на кінофестивалі, тому що завтра все рівне один прям буде на кінофестивалі, і ми будемо дуже раді бачити вас. В принципі, все. Це був другий випуск Hello Show. Ми справились з ним завдяки вам. Було круто. І чекаємо вас вам вихідних. Наступної п'ятниці о 20:20. Комісарова Олександра, до вашої уваги. Дякую. З рідного міста побажай жителям успіху, а з собою візьми лише жменьку родючого ґрунту. І коли тобі буде самотньо чи не буде змоги бачити небо, згадай про слова вдячності, щиро подякуй людям. Поряд. Такі жадані, близькі, дотичні духу твоєму, і тікати на схід без глуздя, рятуватися зайва потреба, бо над нами завжди палатиме від скупості значиме сонце, і неважливо, як ми побачимо космос у іншій утробі. Виїжджаючи з рідного космосу, усміхнися на всю планету. Хай побачать люди, яким ти став жаданим у світі гостем і усвідомивши сенс свого морального всесвітнього глузду. Живуть краще, ніж пращури, що дарували із кожним подихом дихання.
наприклад, дуже сподобалось, і я б хотів би, щоб все-таки ще один. Ще один. Маємо можливість? Ви маєте можливість. Такий я вибагливий. Так, це буде пісня. Це буде пісня? Пісня? Так. Оце буде ще один сюрприз, дуже приємний, якщо можна. Добре. Дякую. Давайте. Ну, влаштувалися? Скільки слів у світі зайвих, скільки слів у світі нікчемних, не рахуючи зорі зараз, ми танцюємо танго безсмертних. Скільки слів у світі тихих, скільки слів у світі відвертих, не розпалюй вогонь зараз, ми давно ненормальна верба. Як тягар на волі знайдуть усе, що лишилось від мене. Сілізу на стіни, я від цього палючого сонця, що прорізалось венами шкіри. Скільки в світі брехні та бруду, що тікати краще до мертвих. Відкладай всі образи на будні, не тримайся руками за петлі. Як тягар на волі знайдуть усе, що лишилось від мене. Скільки тих, хто тікає від болю, скільки тих, хто чекатиме літа, лиш слова, як тягар волі знайдуть усе, що лишилось від мене.